Це такий німецький порядок, німецькі інвестиції, німецький рівень стандартів і сервісів. Що це означає? Це означає, що фактично ми спробуємо на наступні 10 років укласти угоду з нашими німецькими партнерами, з такою досвідченою системною компанією про спільне управління Укрзалізницею. Це означає, що там стане менше корупції, що там стане більше інвестицій, більше робочих місць. Много языков, русского нету, но для туристов вот европейских очень удобно. Нам нужен английский, немецкий не понимаю. Все очень просто. Наше направление Фрайбург. Выбираем. Так, ну вот, за двоих пассажиров, меня и оператора, 21 евро. Это в одну сторону. А у вас можно до Фастова купить билеты? Да. Для мене це тільки був стрес. І, ну, зараз там я можу спокійно тут як гулятися, я не знаю. Тобто вийшли такий шок немножко, так? Ну, значить, не шок. Я трохи знала, що мене тут чекає, але, ну, ти не можеш як собі там приготуватися до цього. А, і це теж такі, ну, інколи важко, коли в такі. А яке ваше діло, тільки він ходив? Я думаю, що нам треба проходити по вагону і шукати місце свободне. Ну, я вам хочу сказати, хороша німецька електричка і чітко по времени. Delays, a lot of delays. Yes, a lot of times you also got the problem that you go to the station and your train is so late that you miss the next one and the next one, but you don't get a refund for your ticket because you need like over one, I think, 2 hours delay. Та места для людей з інвалідністю. Здесь есть и специальные коляски, и вот специальные сиденья для комфорта всех пассажиров. Ну и самое интересное, конечно же, это хочется проверить туалет. Вновь-таки специальная система для людей с инвалидностью, чтобы им было удобно. Люди, здесь есть мыло. Санвузов, что это означает туалет? Но запах чувствуется сразу. Все, здохла железная дорога, просто здохла. А утром це взагалі бомжі, не можна витримати. Смерть, вонючка, така просто глухий лазять. Вагоні, коли це блядство кончить. Їдемо додому, це страшне і сумне. Відчувала від людей теж, що вони хотіли щось виговорити, і там було таке незадоволення чимось, що, наприклад, там пара, вони як майже 10 років їдуть там кожен день по 3 часам, і, ну, значить, і туди, і повернути це. Я не знаю, як це взагалі витримати, чесно.